Тема реформи митниці стає все більш і більш популярною. Для когось це просто піар, для когось це життєва необхідність, як для бізнесу, тому що працювати з такою митницею, як є вона зараз, на жаль, дуже важко, а часто і неможливо. Реформи запроваджуються, однак вони трохи мають формальний характер. Зокрема, з останнього це єдине вікно на митниці, яке запустилося, але там, скажімо так, відкривається зі скрипом і відкривається не для всіх. Потім законопроект по уповноважених економічних операторах, який є прогнозовано застряг в Верховній Раді. Цікавий, хороший законопроект, однак, коли його приймуть, невідомо. Тобто все залишається формально, все для піару, однак в реаліях ми маємо те, що товарообіг падає, так бізнес, очевидно, реагує на економічну ситуацію і на роботу митниці в тому числі. Впав трошки експорт, значно більше впав імпорт в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року. Однак при цьому ДФС постійно рапортує про те, що вони збираються більше і більше надходжень до бюджету в порівнянні з попереднім роком. Зрозуміло, за рахунок чого це робиться? За рахунок коригування митної вартості, за рахунок винесення рішень про зміну коду товару, відповідно, зміна ставки мита і інші адміністративні рішення, з якими потім бізнесу не залишається нічого робити, а йти в суд для оскарження. На жаль, ну, не часто, але бувають випадки, коли судове оскарження завершується не на користь бізнесу, не на користь підприємців, імпортерів. І наслідки такого провального судового оскарження доволі погані. Ну, найперше, це те, що підприємство саме менше це втрачає на судових витратах, зрозуміло, судовий збір, витрати на адвокатів. По-друге, якщо не вдалося оскаржити рішення про коригування митної вартості чи рішення про визначення коду товару, то ми, відповідно, повністю втрачається рентабельність нашої зовнішньоекономічної діяльності, оскільки за ввезення товару потрібно сплатити такі митні платежі, які роблять недоцільним його ввезення в подальшому. Зрозуміло, за коригуваннями і за змінами коду часто йдуть протоколи про порушення митних правил. Там дуже великі штрафи в новому кодексі 2012 року, конфіскації товарів, що доволі-доволі проблемне. Так само, якщо ми говоримо про великі суми до нарахувань, то зрозуміло, після програшу в суді, а часто ще і до програшу, порушуються кримінальні провадження, які тягнуть за собою обшуки, допити і інші неприємні процедури. Ну, потрібно в таких випадках якось виживати, щось робити. І сьогодні пропоную поговорити саме про трошки прокачати свої навички саме в веденні митних спорів, щоб звести до мінімуму можливість програшу, або ну, якби зробити все, що залежне від підприємства. Зрозуміло, що про всі нюанси ми не встигнемо за 10 хвилин поговорити, але поговоримо про той блок, який один з найважливіших, це позиції судів вищих інстанцій в митних спорах. Зокрема, для вас я підібрав підбірку рішень Верховного суду в митних справах, які були прийняті в основному за останній рік Верховним судом, і вони не сталі, і по кожній категорії справ почнемо з митної вартості. Одна з найбільш поширених категорій митних спорів і найбільш, напевне, болюча для підприємства, напевне, кожен імпортер, який хоч трохи імпортує періодично товар, він стикався з коригуванням митної вартості. Процедура коригування в нас починається з запиту митниці про надання додаткових документів на підтвердження заявленої митної вартості. В Митному кодексі вичерпний є перелік підстав, насправді, коли такий запит можливий, коли митниця може засумніватися в достовірності даних про митну вартість. Однак Верховний суд своїм рішенням трошки розширив цей перелік підстав. Він сказав, що митниця має право запитувати додаткові документи тоді, коли в неї є обґрунтовані сумніви в достовірності даних, які заявив декларант про митну вартість. І такі сумніви можуть бути викликані, зокрема, даними з бази цінової про вищий рівень вартості аналогічних та ідентичних товарів. Митниця цим активно користується, і завдання, звичайно, імпортера в подальшому спростувати оці сумніви митниці, довести, що підстав для витребування документів не було.
Зокрема, це можна робити шляхом витребування митних декларацій, на які митниця посилається в своїх рішеннях про коригування митної вартості. І коли це дійсно доцільно, а це в більшості випадків є так, що той товар, на ціну якого посилається митниця, він немає абсолютного відношення, він є неспівставний з тим товаром, який імпортує підприємство, якому скоригували митну вартість. Ну, це можна побачити тільки тоді, коли прочитати декларацію, на яку посилається митниця. Тому витребовуйте цю декларацію. Так само витребовуйте витяги з єдиної автоматизованої інформаційної системи митниці про вартість аналогічних товарів. Повірте, дуже часто ви там знайдете вартість ще нижчу, ніж заявляли ви. Тобто, то, що митниця каже, що вартість аналогічних товарів більша, не дуже часто воно не підтверджується, коли взяти витяг і подивитися. Крім того, не все так погано, скажімо так, Верховний суд в цій же правовій позиції сказав, що митниця, да, має право витребовувати документи, але вона повинна витребовувати не всі документи, які вказані в статті 53 Митного кодексу, а повинна витребовувати тільки ті, які необхідні для спростування її сумнівів. І якщо декларант не надасть весь пакет витребуваних документів, то це ще не є безумовною підставою для коригування митної вартості. В зв'язку з цим підприємством потрібно ще на стадії проведення консультацій з митницею надати максимально повний пакет документів не при подачі декларації, а вже після того, як надійшов запит від митниці. Це досить важливо. І обґрунтувати неможливість подання кожного окремого документу. Це, насправді, от, якщо на цьому етапі включається юрист, то він забезпечує, там, скажімо так, 50% напевне успіху подальшого судового розгляду. Тому що якщо грамотно провести консультацію і принести нормальні пояснення в суд, суд зовсім по-іншому дивиться на процедуру коригування. Далі це правова позиція для тих підприємств, чиї брокери люблять, скажімо так, йти часто на компроміси з митницею, і інспектор часто любить попросити оформити товар за тою вартістю, за якою треба, використавши при цьому другий, третій або шостий метод визначення митної вартості, а потім підприємство надумує повертати митні платежі і відстояти свою вартість. Так от Верховний суд сказав, що ні, в такому випадку жодних повернень платежів не буде, якщо митна вартість визначалася і заявлялася підприємством самостійно без коригування зі сторони митниці, то подальшому про повернення якихось митних платежів взагалі не може йти мова. Далі ті, скажімо так, граблі, на які наступають постійно підприємства, багато. Всім, вроді би, відома ця правова позиція, однак судовий реєстр показує, що знову і знову повторюється ця помилка. Одночасно зі скасуванням рішення про коригування митної вартості підприємство просить стягнути з бюджету надмірно сплачені митні платежі. І ця вимога не повинна задовольнятися, така позиція Верховного суду, вона вже давно і усталена, і постійно вона підтверджується з року в рік, тому що суд вважає, що після скасування рішення про коригування підприємство звертається з заявою до митниці. Митниця розглядає цю заяву, часто вона її ігнорує з формальних підстав, ну це вже друге питання, і тоді митниця зобов'язана підготувати висновок і подати його в органи казначейства для повернення надмірно сплачених митних платежів. Є так само позиція Верховного суду, для того, скажімо так, яка буде перешкодою для того, щоб митниця ігнорувала заяви підприємства про повернення надмірно сплачених платежів. Зокрема, Верховний суд сказав, що якщо рішення про коригування митної вартості вже скасоване судом, і є заява підприємства про повернення надмірно сплачених платежів, то митниця зобов'язана підготувати висновок про повернення цих платежів і передати його на виконання в органи казначейства. Використовуйте, будь ласка, цю позицію при підготовці заяв про повернення надмірно сплачених платежів, посилайтеся на неї, додавайте цю правову позицію до заяви, оскільки, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, позиції Верховного суду, вони не тільки для судів обов'язкові, а й для суб'єктів владних повноважень, які в своїй діяльності використовують ті норми права, на які трактував Верховний суд. Тому заява судно складається в довільній формі, посилайтесь на неї і додавайте. Це якби збільшить шанси на позитивний розгляд. Крім того, є дві позиції Верховного суду, які дають достатньо підстав говорити про те, що одночасно зі скасуванням рішення про коригування митної вартості можна просити
зобов'язати митницю оформити і подати в органи казначейства висновок про повернення надмірно сплачених митних платежів. Тобто, тим самим ми себе позбавляємо необхідності проходити тих два кола судового розгляду, що спочатку ми скасовуємо рішення, а потім ми судимося з митницею за те, щоб повернути митні платежі. Наступна категорія справ, одна позиція – це справи, які стосуються митного пост-аудиту, так званого, це документальні перевірки. Їх тепер проводить обласне або міста Києва, управління ДФС, відділ митного аудиту. І от вони проводять вже, звичайно, після того, як товари випущені в вільний обіг, там за два, за три, в межах трьох років, за рік, за два. І, напевно, більшості з присутніх відомо, що якщо ми ввозимо товар в якості вкладу в статутний капітал, певне обладнання, то воно при ввезенні звільняється від сплати ввізного мита. Однак є певне обмеження для підприємства щодо розпорядження цим товаром. Воно не може відчужити це обладнання протягом наступних трьох років з моменту зарахування на баланс підприємства. Якщо воно порушує цей обов'язок, відповідно, воно зобов'язане сплатити оце мито, від якого воно було звільнене при ввезенні. Так от, крім сплати мита, звичайно, нараховується штрафна санкція за порушення строків оплати 25%. І в справі, яка в даному випадку розглядалась Верховним судом, відділ аудиту вирішив, що крім 25% штрафних за порушення строків сплати, потрібно нарахувати ще штрафну санкцію за нецільове використання коштів, які отримані внаслідок податкової пільги. Це пункт 123.2 Податкового кодексу. Верховний суд сказав, що цілком логічно, як на мене, що Митний кодекс не встановлює ніякого цільового призначення для тих сум митних платежів, які не сплачуються при ввезенні обладнання як внеску в статутний капітал. І тому підприємство може розпоряджатися ним на власний розсуд, і штрафна санкція, яка в даному випадку доволі значна, це 100% митних платежів, які підлягають сплаті, вона не застосовується. І прийняв позицію платника і задовольнив позов в цій частині, звичайно. Останнє – це справи про порушення митних правил. Стара позиція, насправді, Верховного суду – це виключення з усієї презентації, але чомусь на неї не посилаються і не застосовують, не знаю чому. Це ті справи, коли митниця за результатами провела документальну перевірку, часто змінюють код товару, в зв'язку з цим донараховують митні платежі і складають за результатами перевірки ще й протоколи про порушення митних правил за статтею 485 Митного кодексу, яка передбачає відповідальність за заявлення в митній декларації недостовірних відомостей, необхідних для визначення коду товару з метою зменшення розміру митних платежів або уникнення їх сплати. Так от, Верховний суд сказав, що такого типу порушення, воно є закінченим з моменту подачі і оформлення митної декларації митним органом. І тому воно не може бути віднесено до триваючих правопорушень, а оскільки воно не відноситься до триваючих, то загальні строки накладення адміністративного стягнення – 6 місяців з моменту вчинення правопорушення. Тому, якщо це правопорушення виявлено вже на етапі митного пост-аудиту, тобто за 2 роки, приблизно за рік після ввезення, то ні протокол про порушення митних правил не повинен складатися, а сама постанова про накладення адмінстягнення, яка насправді доволі значне стягнення, це 300% митних платежів, які не були сплачені, сама постанова повинна скасовуватись. На цьому в мене все. Якщо у вас будуть запитання, ви завжди можете їх задати після сесії або у Фейсбуці чи на електронку.